На один музей більше. У Дніпрі відкрився перший в Україні музей всесвітньо відомого скульптора і художника Вадима Сідура. Його роботи представлені в Німеччині, США, Бельгії та інших країнах. Тепер побачити репліки творів видатного митця можна і на його батьківщині у Дніпрі. На відкритті музею побувала і знімальна група відкритого. Скульптури у стилі авангард, гравюри та світлини видатного митця 20-го століття. У музеї Вадима Сідура представлено понад 50 реплік робіт відомого скульптора і художника. Над їхнім створенням впродовж 4 місяців працювали 6 митців з Дніпра, Запоріжжя, Кам'янського та Харкова. Аби репродукції вийшли максимально наближеними до оригіналу, майстри використовували фотографії та консультувалися із мистецтвознавцями, розповідає Надія Отряжа. Тут представлені роботи загалом з металу, з кераміки, з гіпсу, з дерева. Тобто це є також гаряча емаль і друкована графіка. Загалом це є роботи, репрезентовані в матеріалах, таких, в принципі, в яких міг би працювати Вадим Сідур. І ми якось тяжіли до того, тобто ми не використовували якогось пластику чи якихось сучасних матеріалів. Музей створили у приміщенні Маріїнської гімназії, де навчався митець. У двох залах розмістили мультимедійну експозицію, а в третьому – копії його скульптур. Власне, музей – це простір, у якому містяни зможуть взагалі багато містян познайомитися з творчістю Вадима Абрамовича Сідура, нашого насправді дуже відомого земляка, який, на жаль, дуже довгий час був забутий. Тому що це мистецтво, яке наразі воно є дуже сучасним навіть сьогодні, але свого часу, за радянських часів, воно не сприймалося, воно вважалося андеграундним. Відкриття музею приурочили до Дня міста. Побував на відкритті міський голова Борис Філатов. Це дійсно буде знакова точка на карті нашого міста. І ми і далі будемо розвивати музейне направлення. Я вже анонсував, поки ще ні, офіційно в місті буде створена музейна міля. Ми продовжуємо достатньо плодотворно працювати з обласним советом, з іншими державними інституціями, для того, щоб в особливості територіальної громади були передані музеї, знаходящиеся на території міста. Будемо розвивати музейне діло. Людмила Глібова та Валентина Смирнова вже не перший рік захоплюються творчістю видатного земляка. Тому на відкриття музею чекали з нетерпінням, розповідають дніпрянки. Музей українського живопису проводив лекцію о ньому, о Вадимі Сідурі. І тоді я узнала вперше о ньому. І тому дуже цікаво було побувати на відкритті такого музею. Тут дуже цікаві експонати і дуже цікавий музей, такий сучасний, інтерактивний. Подобалась в його роботах пластика, от то, що дуже ліричне. І от ці от оригінально зроблені композиції такі, ну, вони якісь необичні для восприйняття. То у нас жителі дуже мало знають. Тому це дуже потрібний музей. Працювати музей розпочне вже з наступного понеділка. Подивитися виставку можна безкоштовно, але потрібно попередньо записатися. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Опенюс, телеканал «Відкритий».